Суд відхилив клопотання. Іванна Костраба і надалі утримуватиметься під вартою. На один зелений оазис менше. У Мукачеві знищили багаторічну рослину. Кондиціонер у пекельну спеку. Порятунок чи шкода здоров'ю? Чорне золото Карпат. На Закарпатті у розпалі сезон збору яфин. Вітаю на першому кабельному. За ефірним планом випуск новин «Час пік» за 14 серпня. У студії працює Віталій Керестин. І далі про таке. ЕУБЕЮ жирає вогонь. Ситуація на Грецькому острові, де з ночі вівторка палає лісова пожежа, покращується. Про це заявив губернатор регіону Центральна Греція. Раніше на острові був введений режим надзвичайної ситуації. Поширенню вогню сприяли сильний вітер та спека. Але за даними пожежних служб, місцевим жителям нічого не загрожує. Єврокомісар з гуманітарної допомоги і антикризовим заходам Христос Теліанідіс пообіцяв, що Греції допоможе Євросоюз. За даними місцевих ЗМІ, спеціальні літаки вже вислали Італія і Хорватія. На Закарпатті прокуратура спільно з СБУ припинили схему незаконного вивезення деревини за кордон. Викрито та припинено незаконну схему вивезення деревини до країн Європи. Наразі встановлено, що для митного оформлення вантажу зловмисники надавали сертифікати про походження деревини з неправдивою інформацією щодо якості та кількості лісопродукції, які суттєво відрізнялись від відомостей, вказаних в інших товаросупровідних документах. Вартість вилученої деревини складає близько 138 тисяч гривень. Триває подальше досудове розслідування. Ми прийшли в Раду, щоб добитися контролю опозиції над владою. Про це заявив народний депутат України Вадим Рабінович. Політик наголошує, що єдина по-справжньому опозиційна політична сила – опозиційна платформа «За життя» прийшла в Верховну Раду України 9-го скликання не за посадами, а за можливістю впливу і контролю над владою, як це робиться у всіх країнах цивілізованого світу. В Германії 14 комітетів мають власть. 10 оппозиции. Комитеты это касаются не какого-нибудь там озеленения заборов, а касаются контроля над бюджетом, над регламентом и самое главное, вообще контроль над системой власти. Потому что если этого нет, оппозиция не работает. Это здорово и нормально. У Жорицькому міськрайонному суді відбувся розгляд клопотання про зміну запобіжного заходу студентці Іванні Кострабі. Заслухавши всі сторони процесу, суд не дав згоду стороні захисту і залишив клопотання про зміну запобіжного заходу без задоволення. Однак з'явились і нові подробиці справи. За словами адвоката, сім'я Кострабі планує передати автомобіль, який за якісними характеристиками схожий на той, який розбила дівчина. Крім того, вони запропонували доступ сім'ї Анатолія Костюка до депозитного фонду у 25 тисяч гривень. Винуватицю страшної ДТП на Православній набережній залишили під вартою. Нагадаємо, 21-річна Іванна Костраба без водійського посвідчення керувала елітним Порш Каєн та спричинила ДТП, у результаті якої 32-річний Анатолій Костюк потрапив у реанімацію у критичному стані. Наразі у дівчини новий адвокат, який клопотав суд призначити винуватиці нічний домашній арешт, мотивуючи це погіршенням стану здоров'я підсудної. Вимушений даного заперечення звернути увагу суд на погіршення стану здоров'я Костраби Івана та врахувати все при винесенні рішення. Справа в тому, що я не минув судове засідання, ваша честь, до цього часу замовчила, що Костраба Івана також під час ДТП отримала певні тілесні ушкодження. Дійсно, стан її здоров'я погіршився. Вона трошечки вже неадекватна, на жаль. Але вона розуміє, що сталося. Наразі вона дійсно розуміє, що сталося, і вона дійсно готова йти на будь-яку роботу для того, щоб відшкодувати шкоду потерпілої сім'ї Костюк. Є і психологічні проблеми, є і фізичні проблеми. Вона сидить на певних ліках. Але це особиста інформація, я не буду це коментувати. Сама дівчина чи не вперше заговорила під час суду. Крізь сльози просила пробачення у дружини потерпілого та сказала, що готова повертати борг сім'ї. Не тільки вони пострадали, а й я собі спортила життя. Я розумію, що ваша сім'я і суспільство є проти мене. Але якщо суддя відпустить мене під домашній арешт, я піду на роботу, я розумію, що у вас ще довгий час потрібна реабілітація. Я піду на роботу і буду давати кошти. Я зроблю все для того, щоб ваша сім'я вибачила мене, дала мені другий шанс. І
забули цей день як страшний сон. Беручи до уваги усі факти, суд постановив залишити дівчину під вартою ще на місяць замість двох. Таке Соломонове рішення, хоч і влаштувало сторону захисту, проте над апеляцією, кажуть, ще поміркують. А от Анатолій Костюк наразі у більш скрутному становищі. Хоч і вдома, проте чоловік знаходиться в інвалідному візку та очікує на низку нових операцій. На даний момент ми чекаємо, от саме основне, що для нас є, це титанові пластини. Тому що це саме основне, що потрібно нам зробити, це закрити череп тими пластинами, щоб надалі можна було продовжувати як лікування, так і починати реабілітацію, щоб він відновлював свій стан. Сама Юлія у якості справедливого покарання більше не бачить тримання дівчини за ґратами. Мовляв, не хоче зламати ще одне життя. Я не хочу ламати ще одне життя. Перші рази я в інтерв'ю давала, що максимальний строк, але трохи емоції пройшли. Слава Богу, чоловіку з кожним днем потрошки, але краще. А знаєте, зломане в нас життя і так. У нас всіх психологічна теж травма, кожного по-своєму. Дитина теж почала зовсім інакше себе поводити, тому що тата довго не було, і вона бачить, в якому стані наразі її тато знаходиться. Чоловіку теж дуже важко дивитися на себе, коли він проїжджає повз зеркало і дивиться на себе в інвалідному візку з цими всіма дефектами, переломами. Це дуже важко. Тому я розумію, що достатньо для нас горя. Ще одне життя ламати і псувати я не хочу. За словами адвоката, сім'я Костраби планує придбати автомобіль, який за якісними характеристиками схожий на той, який розбила дівчина. Крім того, вони запропонували доступ сім'ї Анатолія Костюка до депозитного фонду у 25 тисяч гривень. Знайти рішення чи знищити мукачівські комунальники обрали другий варіант. Зелену стіну одного з мукачівських садочків повністю ліквідували. Десятиліттями плющ оплітав історичний фасад чеської будови. Для декого це незручності, тому рослину знищили. Як на це реагують містяни та працівники дошкільного закладу, дивіться далі. Знищити не можна зберегти. Свої розділові знаки у цьому реченні вже поставили мукачівські комунальники. І під корінь зрізали плющ, який десятиліттями вився фасадом зведеного чехами будинку на вулиці Маргітича. Дехто з перехожих бачить попереджувальну стрічку, зупиняється, підіймає голову, помічає зміни. Не ахті добре. Чому? Ну для чого було? Це ж красивий вид. Для мене прикро. Я обожнюю рослини, тварини. Для мене це таке якесь, нонсенс. Чесно, я таке незадоволена. Це була фішка. Ну, от дивіться. Ну, от караєт, там караєт. Одне на інше похоже. Ну, це не то. Це був цей садочок, звертав на себе увагу саме цією рослиною, яка обвила його за стільки років, і воно дуже гарно виглядало. Зараз це буде, один з багатьох таких будинків, які на себе не будуть привертати уваги. Я особисто вважаю, що це, не знаю, зі сторони, напевно, ремонтних робіт круто, тому що воно забирає в себе вологість і може навіть шкодить приміщенню. Але я гадаю, що особисто плющ був родзинкою цього садочку і дуже багато людей фотографувались біля нього, і він був якось такою навіть родзинкою цієї вулиці. Мені не дуже подобається, краще було з ним. Чому не? Бо то було літо, то було красиво, красиво, і тіньочок був, гарно було. В Англії оплетені плющем будинки стали візитівкою країни. Вони захищають фасад від зовнішнього впливу, попереджають перегрівання споруди і навіть забирають зайву вологу. Щоправда, в'ються переважно по цегляній кладці. На отинькованих спорудах складніше. Штукатурка з часом осипається, проте цегляна стіна лишається неушкодженою і виконує свої функції ще десятиліттями. Та вдаватись в подробиці і шукати альтернативні рішення довго і складно. Міські служби спростили собі роботу по догляду за фасадом, а працівникам садочку буде простіше мити вікна. Тут, де в нас як вхід, коли заходите, то неодноразово ця штукатурка, воно просто відвалювалося і падало на землю. Ми мали звернути на це увагу. І так само це було в письмовому вигляді, сусіди писали. Воно не тільки робиться фасад спереді, а і ця стіна бокова так само. Якщо зроблять у нас гарно фасад, тоді буде дуже добре, тому що цей плющ не було хорошо. По ньому залізали всякі букашки, всякі жучки лізали. Він дуже ціплявся за пластик, не можна вікна помити. Взагалі, він дуже так погано було з ним.
Да. І заростав дуже швидко, швидко заростали всі вікна, навіть не можна було відкрити вікно. Здебільшого, естетика зеленої стіни мало турбує не тільки працівників садочку, а й перехожих. А сам факт того, що багаторічну рослину зрізали, говорить про одне. Для більшості це прийнятно. Всі питання... Скажіть, чи вам байдуже, як виглядає ваше місто? Ну, напевно, так треба, щоб у центрі. А хто вирішує, треба так чи не треба? Всі питання до керівництва. А ви ж тут живете і працюєте, ви не вирішуєте це? А не шкода рослина, яка стільки років росла? А може і шкода чуть-чуть, звісно. Ну, а хто повинен вирішувати, чи зрізати, чи не зрізати? Ну, то того, що не наші. Тож ми вирішили зрізати, хочу, щоб садочок був гарний. Мотивація працівників держустанов проста. Про всяк випадок. Нещодавно пилою рятувалися і від здорового сторічного платану на території першої школи. А раптом гілка впаде. Краще зрізати, щоб не мати зайвого клопоту. На вихованців садочку обсипається штукатурка? Варіантів захисту не шукаємо, лише різати. А дітям намалювати веселих гномиків на паркані із колючим дротом, поставити блакитних лебедів із шин, власну думку щодо будь-яких змін не озвучувати. А краще взагалі її не мати. 28 років незалежності та коріння совкового мислення виявляється значно глибшим, ніж коріння зрізаної рослини. Митники зустрілися з євробляхерами. У ході зустрічі обговорювали нові санкції, які набувають чинності 22 серпня 2019 року. Санкції передбачені законом України від 8 листопада 2018. Про внесення змін до Митного кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо ввезення транспортних засобів на митну територію України. Фахівці митниці роз'яснили представникам громадської організації, як на практиці будуть застосовувати штрафні санкції за перевищення строку доставки чи тимчасового ввезення транспортних засобів на іноземній реєстрації. Митники наголосили на тому, що передавати у володіння, користування або розпорядження особі, яка безпосередньо не ввозила автомобіль чи не поміщувала його у митний режим транзиту, не рекомендується. За це передбачена суттєва відповідальність. Незважаючи на відсутність третини складу, у Мукачівській сесійній залі провели засідання міськвиконкому. Розглянули і одноголосно прийняли 22 питання, в основному соціального спрямування. Прохід експрес-слухань, далі Юлія Коротких. На порядку денному 22 питання, а у сесійній залі 12 із 19 членів Мукачівського міськвиконкому. Та незважаючи на відсутність третини складу, розглядали нагальні для громади питання, здебільшого соціального спрямування. 13 учнів-стипендіатів міських програм звільнять від сплати за навчання. А надання матеріальної допомоги дочекаються 59 містян. Які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують дороговартісного лікування. Загальна сума допомоги – 1 272 850 гривень. Крім того, за роки незалежності держава вперше надала субвенцію місцевим органам влади для придбання житла або компенсації за житло дітям-сиротам. В червні цього року була прийнята відповідна постанова. З 29 липня ми встигли провести дві комісії, на якій визначили черговість і опрацювали заяви від дітей-сиріт. Загалом у нас 21 дитина. Ми маємо протоколи засідання цих комісій і відповідно до постанови Кабінету міністрів мусимо затвердити на виконавчому комітеті. Зміни для жителів Мукачівської громади відбудуться і у сфері медичного обслуговування. Подано проект рішення щодо оприлюднення змін до переліку платних послуг, які надаються в комунальному некомерційному підприємстві «Мукачівська центральна районна лікарня». А на міські маршрути 5, 12 і 14 вже провели конкурс, визначивши нового перевізника. З ним уже заключили договір на рік. Щоправда, комфортнішим транспорт для містян не стане. Автобуси здебільшого старі і незручні. На Рахівщині таки відшукали зниклого дідуся. Кілька днів поспіль надзвичайники із місцевими шукали 90-річного мешканця села Ростоки. Дідусь пішов із дому ще 10 серпня. Було залучено і лісників, і поліцейських, і саме місцеве населення, які допомагали. На жаль, дві доби пошуки результату не давали. І от сьогодні о 10 годині 20 хвилин до нас зателефонували місцеві мешканці. Вони повідомили про те, що близько 3 кілометрів від населеного пункту вони побачили старенького в лісі. Негайно зателефонували до рятувальників, які в свою чергу вже виїхали на місце. Бідолашний знаходився при свідомості.
нерухомості, але був дуже виснажений і самостійно пересуватися не міг. На місце знахідки поспішили гірські рятувальники, які надали потерпілому невідкладну допомогу. Передусім закутали дідуся у термоковдру та напоїли гарячим чаєм. Звичне заробітчанство в обмін на збирання яфи. На Закарпатті у розпалі сезон збору лісових ягід. За день можна зібрати від 10 до 50 кілограм, заробивши при цьому від 1000 гривень. Ягідний врожай здають заготівельникам, які б мали сплачувати відсотки до міського бюджету. Проте дехто вирішує йти в обхід нормам. До того ж, незабаром на Боржаві створять заповідник, тож ягоди збиратимуть на визначених територіях. Детальніше розкаже Тетяна Москаль. Збір яфин на Боржаві – сезонний підзаробіток для місцевих. За день можна зібрати до 50 кілограм лісових ласощів. Пан Василь із Пилипця якраз повертається з полонини. У правій руці гребінка, якою збирає ягоди, у лівій – лимонна кислота, щоб відмити руки. За день важкою працею чоловік заробляє до 1000 гривень. Якщо рівень не треба, стоїш прямо, а якщо берег, то так полузогнутий. Назбираєш сьогодні, попадеш на хороші ягоди, назбираєш добре. А спину рвеш і все піде на ліки. А от пан Василь із Косівської поляни по ягоди ходив ще з маличку. 2 години піднімався на гору, щоб за літр яфин заробити 10 копійок. Час минув, проте лікувальні властивості та цінність ягід для селян залишилися незмінними. Яфини – то, можна сказати, основний заробіток для бідного чоловіка. То є основна. На тому ми... Так як тепер роботи нема, то слава Богу, що Бог уродив яфини, на тому живемо, на тому заробляємо. Усі, від малого до великого. На полонину виїжджають з самого ранку. Часом цілими сім'ями. Зібрані ягоди здають у пункти прийому. На збір яфин заготівельникам у сільській раді видають ліміти. У Міжгірському районі їх обсяг – 1270 тонн чорниці, яку мають можливість заготовити. Заповняє заявочку. Заявочку реєструємо у реєстр, єдиний реєстр. На підставі нього вираховуємо, це є така формула, вираховуємо, який податок, процент він має сплачувати з тої суми, яку він платив, і відповідно цієї суми на йому видається, скільки він хоче отримати тонн ягід. Однак деякі підприємці можуть піти в обхід та закупити більшу, ніж було передбачено, кількість яфин. Немає відповідного механізму контролю, а тому і відстежити походження ягід неможливо. Багато заготувачів заготовляють на місцях чорницю, а відповідно сплачувати в бюджет не сплачують. І це причина того, що їх не питають, яке походження цієї чорниці. Тобто вони за кордон чи десь інде вивозять цю чорницю і не є вимоги, щоб вони показували, що вони заготовили саме на території Міжгірського району. Відтак у бюджет сільської ради кошти не надходять. Нещодавно мережу облетіла новина про створення на полонині Боржава регіонального ландшафтного парку. Це надасть території особливий охоронний статус. Однак у соцмережах опублікували інформацію про решту можливих наслідків. Зокрема, заборону збору яфин, випасу свійської худоби, розведення вогнищ, активного туризму та пересування по полонині будь-якого важкого транспорту. В місцевих є 2 види заробітку. Це сезонний туризм і збір черніки, і заробітки. Якщо це все від них забрати, залишиться тільки заробітки. І для того, щоб прийняти такий закон, вони мають дати їм робочі місця. Екологи ж заспокоюють. Ідея створення заповідника на Боржаві не нова, а господарська діяльність буде заборонена лише на окремій ділянці. Є 3 зони найстрогішого режиму господарювання або заповідання – це ядерна зона, де дійсно нічого робити не можна. Це найбільш цінні ділянки, де господарська діяльність не допускається. У 2 зонах заповідання традиційна господарська діяльність дозволена. Чого не скажеш про проїзд важкого транспорту, що є прямим порушенням законодавства. А сезон збирання карпатського чорного золота триватиме до кінця серпня. Варіації порятунку. Спека на Закарпатті змушує людей зловживати використанням кондиціонерів усюди – вдома, на роботі та в автомобілі. Та окрім кондиціонеру, існують і інші способи полегшити своє самопочуття. Та кожен підходить до порятунку від пекельної спеки по-своєму. Яна Тимчук. Далі.
Рекордна спека. Закарпатці опинилися у полоні високої температури повітря. В межах області навіть встигли зафіксувати вражаючу позначку на термометрах – плюс 40 градусів за Цельсієм. Від такої пекельної погоди кожен рятується по-своєму. І, звичайно, найперше, про що мріють люди – кондиціонер. Менше включати, в машині не включати, там грибки ростуть. Особо тепер у спеку без кондиціонера неможливо навіть години провести. Зараз на дворі дуже тепло, заходиш в холодне приміщення, тебе заразу роздуває, і це може шкідливо впливати на наш організм. Кондиціонер, ну, наприклад, у нас вдома є кондиціонер, але ми включаємо, наприклад, коли діти сплять. Тоді охолоджуємо хату. Спека негативно впливає і на самопочуття водіїв. Вкрай важко керувати автівкою у таку погоду. Деякі керманичі взагалі майже не вимикають кондиціонер. Але таке інтенсивне використання вкрай шкідливе. Тримайте вікна закритими. Так ви уникаєте різких перепадів та утримуєте у салоні рівну температуру. Також радимо вам провітрювати салон через кожну одну або дві години. Адже від кондиціонування повітря стає сухим, а це неабияк шкодить здоров'ю. Для того, аби створити комфорт в авто та не нашкодити собі, необхідно проводити регулярну перевірку системи кондиціонування. Зараз проводиться планова дозаправка системи кондиціонування. Буде замінений фреон, додане масло. Буде провірятися правильний тиск в системах. Автомеханіки наголошують, важливо також вимірювати температуру в салоні авто. Ідеальна температура 10 градусів має бути, ну, до 10. Там від 4, від 6 до 10. Рекомендується хоча б раз в році робити дезінфекцію системи кондиціонування або при появі посторонніх запахів. А от що стосується домівки, там кондиціонером теж не слід зловживати. Їх різновидів безліч, а деякі функції, кажуть фахівці, і взагалі зайві, як от вмонтований Wi-Fi. Але основні, які на сьогоднішній день більш в обігі у людей, це є інверторні кондиціонери. На звичайному язикові ми говоримо, це зима-літо. Інверторні, вони мають собі таку функцію, основна їхня функція, звичайно, це енергозбереження. То, що на сьогоднішній день є немаловажливим. І on-off, ми їх називаємо, та спліт-системи, це літні мінус 7 на вулиці, і інверторні до мінус 15, мінус 22, мінус 25. А от на вулиці температуру так просто не зіб'єш. В нагоді стають рамки-розпилювачі, які нещодавно встановили у Берегові. Тамтешні облюбували цю конструкцію свіжості, яка допомагає людям не втратити свідомість, крокуючи в центрі міста. Один зі способів порятунку у таку спекотну погоду для мукачівців – фонтан в центрі міста. Однак далеко не кожен наважується вийти зі своєї домівки для того, аби здійснити прогулянку. Попри прогнози синоптиків і тимчасове погіршення погоди, все ж спека так легко не відступить. Тож користуйтеся порадами експертів та бережіться від активного сонця. На цьому випуск вичерпаний. Бажаю вам вдалого продовження тижня і до зустрічі.